З нами протягом цієї години буде Михайло Козаконь, політик, і Вадим Максюта, адвокат. Вітаємо вас. Ви долучилися до нас щойно. І саме вам будемо задавати наше традиційне сьогодні питання. Чи задоволені ви попередніми результатами виборів? До мене питання. Михайло вже питалася до вас. Я не зовсім задоволений, насправді, в зв'язку з тією тенденцією. З однієї сторони, палка в двох кінцях. Задоволений тим, що народ продемонстрував свою невдоволеність владою, він прямо показав, політики старої формації набридли, народ хоче нового. Але тим вибором, який у нас в другому турі постає, я не дуже задоволений. Ми будемо вимушені обирати щось інше, невідоме. Можливо, в цьому якраз і щось інше невідоме, ми так розуміємо, будете голосувати за Зеленського. Або Зеленський, або Порошенко відомий, для мене зрозуміле, я цього не хочу. Тоді ви за Зеленського? Ну, якщо прямо так стоїть питання, то да, я сьогодні пост я сказав, написав. Знаєш, я сказав, що проти Порошенка. Ну, я не так. Мене не так лякає зміни, як їх відсутність. Слова Ліни Костенко, тому я буду діяти за цим правом. А чи налякає вас, що за новим президентом може стати набагато гірше? Ну, може, а може й не стати, а за цим уже погано. Да. Але з іншого боку, у нас іде війна на сході країни. Зараз, як багато хто каже, обираючи кота в мішку, ми не знаємо, чи добре, це може закінчитися. Я також колись так думав, але вчора побачив результати спецдільниць з ООС, і я побачив, там половина військових не підтримали Порошенка, половина дали за Зеленського. Тобто для вас це показник? Ні, для мене це говорить про те, що військові не сприймають Зеленського, як дехто хоче сказати, клоун чи ще щось. По-перше, да і Порошенко не супервійськовий там начальник або воєвода якийсь. Мені коли кажуть, там представте Зеленського над картами і Порошенка над картами, да, коли планується операція, то я Порошенка представляю над картами його схем офшорних. І він розставляє потоки. Оце я представляю дуже чудово. Все решта я не представляю. Я взагалі кажу, що оця от технологія, сильний президент, вона на кшталт Росії. Да. Може, нам не стільки сильний президент, як представляють діючого президента, потрібен, а нам потрібен чесний президент. Можливо, нам потрібен президент цивілізований. Да, який буде задавати тон. Який буде задавати тон, який буде менеджером, можливо так, я не знаю. То він буде перекладати, власне, свої якісь певні зобов'язання на компетентних людей, Я маю таку надію, скажімо так. Ну, тобто, дивіться, є все рівно в нас знову вибір без вибору. От без цього вибору я вибираю, як я казав, особисто я вибираю проти діючої системи влади. А для мене її олицетворяє в більшості Порошенко, ніж Зеленський, розумієте? А чи вдасться Володимиру змінити на місцях всю ту владу, яка тим не менш наразі підтримує діючого гаранта? Ні, вони його кинули. Дивлячись на... Вони свій проєкт проросійський проштовхнули в Одесі, тобто обіцяли президенту, що і давали такий, робили такий вигляд повністю, таке зробили шоу, що вони його підтримують, а насправді весь адмінресурс працював на Бойка за життя Медведчук Росія. Дуже все просто. І я знаю, що можливо ще до другого туру діюча система влади, діюча адміністрація президента вже зробить якісь висновки щодо проросійського клану, який панує в Одесі. Але це буде пізно. А можливо, да, це вже буде це на цьому станції. Буде давайте пізно, почуємо. Да. Вітаємо, як вас звати? Олександр, здравствуйте. Я это вот хотел сказать, что победит. Увімкніть нам, будь ласка, звук у студії. Так, Олександр, ми вас слухаємо. Вот. Издевается, понимаете, мафия, конечно, еврейская. В них находятся и армяне, и многие другие нации. Вот. Так вы сможете помочь. Телефон я оставлю в адрес на этой телефонной. Студия. Нема звуку. Поки що технічні проблеми, ми трошки згодом повернемося. Будь ласка, шановний глядач, перетелефонуйте, тому що тут у нас вже на місці виникли технічні проблеми. Глядачі вас чують, а ми, на жаль, у студії не чуємо. Зюра написав на наш номер вайберу. Весна весною, але вибори восени багато що покажуть. І сподіваюся, в кращу сторону. Ось дійсно,
Є така думка, що багато що залежатиме саме від парламентських виборів, аніж від президентських. Ні, президентських, якщо правильно Зеленський побудує свої дії, буде вчинки правильно робити, в чому я маю на увазі? Ну, наприклад, Зеленського як президента буде не так багато повноважень. Це не Порошенко, олігарх, структура, свій парламент, своя, вірніше, фракція. У нього будуть повноваження визначені з законом, там призначення подання на СБУ, на Національний банк, Генерального прокурора, МЗС, Міноборони. Так от, якщо він буде свої повноваження робити чесно, відкрито, і будуть люди бачити, що немає корупційної складової або тіньових схем, і немає його в цих схемах, то він задасть новий тон. І з цим новим тоном він може прийти дуже успішною кампанією до парламентських виборів. Сьогодні дуже багато аналізували заяви Петра Порошенка, що закінчиться і війна на Сході за декілька тижнів, і те, що Крим повернеться після... Сьогодні він таке сказав? Не сьогодні. Ми сьогодні аналізували ці заяви. Але ж, знову ж таки, вчора Зеленський сказав стосовно розмови з майбутньою розмовою Володимира Путіна, що з ним буде розмовляти... тоді, коли повернеться територія Криму і частина Донбасу. Чи не вважаєте це ось вже таким дещо популістичним? Я зараз не хочу все аналізувати, що там скаже Зеленський сьогодні ще як громадянин, ну, зрозуміло, кандидат президента. Справа в тому, що він попаде в певну систему, я ж говорю. Якщо у нього є повноваження зробити так або зробити так, і він зробить так, але відкрито і зрозуміло, можливо, буде певна якась помилка, але все одно є система, нова МЗС. Його будуть готувати до зустрічі міжнародної, йому будуть готувати протокол. В протоколі будуть говорити, що ти можеш сказати, що не можеш сказати. Все одно є певна тенденція зовнішньої економії. Він багато чому навчиться. Якщо ми сьогодні не дамо шанс нам змін, ми знову себе законсервуємо. Я вже з цього виходжу. Я голосував за іншого кандидата, але, на жаль, і той кандидат сьогодні не знаходить підтримки в населенні. Так, але як будуть спілкуватися з ним європейські лідери, враховуючи те, що про Зеленського їм майже нічого не відомо, лише про те, що він є актором комедійного жанру в Україні? Познайомляться, як вони побачать, з багатьма президентами, як вони з Януковичем спілкувалися? Давайте задамо собі питання. Ну як? Який не знав. Спілкувалися? Взагалі ніякої так, не знав. Так, взагалі у нього бекграунд який був. Він, дивіться, президент – це людина, яка представляє велику європейську країну. І в будь-якому разі з ним всі будуть спілкуватися. Інше питання, як він себе будете поводити, як він себе преподнесе, якби, да? І що він буде робити, якщо він получить цю посаду, обійме цю посаду? От мені дуже подобається приклад Вірменії. Дивіться, такий, у нас інші умови, і історичні, і так далі, але там Пашинян завдяки тому, що він з перших кроків почав щось робити, і народ Вірменії це побачив, він отримав абсолютно чесно, абсолютно демократично отримав контроль в парламенті. Незважаючи на величезну там корупцію і так далі, його просто підтримав народ Вірменії. Масово. Вони повірили йому, він продемонстрував якісь певні кроки, і народ йому повірив. І не було ні в корупціонерів, ні в там бюрократів цих політичних, там теж монетизована політика, а ніяких шансів спротиву. Мені б дуже хотілося, це я розумію, що це дуже романтична така версія, вірити, що колись в нас буде такий президент. Я не знаю, коли. Я не знаю, справиться з Зеленський, якщо він стане президентом з цією місією. Але в це хочеться вірити. Ну, без віри нема вчинків. Без віри нема. Справді. Нам потрібна еволюція. Дивіться, навіть якщо ми програємо щось, наприклад, отримавши нового президента, я навіть фамілію не кажу, неважлива фамілія, навіть якщо ми програємо щось, це буде все рівно еволюція. Еволюція, вона має як як прогрес, так і регрес. Це теж еволюційні речі. Вони для того нам, як випробування таке, для того, щоб ми стали розумною нацією, українською нацією. Це наше випробування. Нові оці от всі перипетії – це теж наші випробування. І вибори, це виборчі перегони – це теж наше випробування. І неважливо, які фамілії насправді там. Аби оцим ось щось, що ми можемо програти, став Крим або Донбас. Ми не допустимо цього. Дивіться, це все, я вважаю, залежить не від фамілії президента, насправді. Ні. Абсолютно. Це вже не залежить від фамілії президента. Це залежить від багатьох, дуже дійсно, від багатьох речей, але не від фамілії президента, це точно.
Якщо є у нас все одно політики, стовпи, я вважаю, політики, проукраїнські, потужні, і якщо вони перше, якщо не хочуть допомагати, хай нехають Зеленського, а якщо можуть, хай допоможуть, якщо вони турбуються про державу. Тож саме Тимошенко, вона себе позиціонує, як вона державницька людина, Чумак, Гриценко і інші. Гриценко що сказав? Я знаю, хто такий Порошенко. Я категорично свій голос за нього не віддам. Я не знаю, хто такий Зеленський. Але він прямо не сказав, що не треба його підтримувати. Я сподіваюся на монстрів, мовно кажучи, добра в сенсі слова, політиків української формації, що вони йому допоможуть. І тільки якщо він буде неправильно робити рухи, то що ви кажете, Крим, там Донбас, здавлення інтересів, то дійсно йому потім потрібно йти. Я б ще додав, що в нашої політичної системи, корумпованої, отакої, законсервованої майже, да, в неї немає іншого виходу, окрім як змінюватись. Якщо вона не буде змінюватись, це погано закінчиться для нас всіх. А щось змінити – це наш шанс в тому числі. Але мені, я ж кажу, мені, я не є адептом Зеленського, насправді. Я є адептом еволюції. От розумієте? Ну, мені теж не дуже, я скажімо так, не впевнено почуваю себе в другому турі. Я не буду впевнено робити свій вибір, тому що в мене є питання, да? До одного є досить серйозні сформовані питання, до другого є незрозумілі питання. Ви не адепт Зеленського, проте абсолютно. Для вас очікувана така є реакція населення? Так. Так, очікувано. Я щоправда вважав, що все ж таки Юля вийде в другий тур. Я більш сподівався, вважав, що в неї більше шансів вийти з Зеленським в другий тур. Але я вважаю, це моє право, вважаю, що завдяки адмінресурсу в Тимошенко вкрадені були, ну, деякі можливості були вкрадені. Це абсолютно, я в цьому впевнений. Тобто, тим не менш, вона не приховувала, що категорично налаштована на перемогу. Чи можна казати про те, що саме ось така позиція може сприяти якимось безладам в країні? Поки що не бачу такої загрози. Загрозу можу бачити тільки від конкуренції чи непорозуміння в виконавчих гілках влади, які сьогодні є. Це тільки може виконавча гілка влади влаштувати. Або через підконтрольні якісь організації влаштувати провокації, або використовуючи владні повноваження. Я не бачу сьогодні реальної загрози, от всередині країни, від якихось інших сил. Просто її не бачу. Хоча я думаю, я вважаю, що я в цьому, ну якщо не експерт, то щось розуміюся. Є два цікавих повідомлення від глядача з ім'ям Станіслав. Буде дуже образливо, якщо Зеленський почне перемовини з Тимошенко. Як ви можете це прокоментувати? Якщо чисті відкриті перемовини з Тимошенко щодо підтримки нормальних позицій, нормальних змін, я не проти. З Тимошенко я не проти. І є ще одне повідомлення від Станіслава. Чи є шанси у Саакашвілі стати прем'єром-міністром? Ну, я би не хотів, щоб Саакашвілі був прем'єром. Це, знову-таки, певний подразник. Неоднозначно він уже в Україні сприймається. Більш того, Саакашвілі сам сказав, він не хоче бути прем'єром, а готовий радити. Я вважаю, що у нас достатньо креативних. От ми маємо взагалі перезавантаження відбутися. Як підняти людину, як от ми всі хочемо, не заангажований, щоб не був в політиці. А які ліфти у нас діють? Поки людина молода попаде в систему політичну, вона вже там її переварять, якщо не потрібно, викинуть, перемелють, і він знову стає якимось не тим, кого ми очікуємо. Тому це нова кров, це добре. І насправді такий результат виборів, ну я от відкрив тут по Біляєвці, у Порошенка 6,72 Біляєвське. Це нормально, це пряма такий політичний імпічмент Петру Порошенку. Я би на його місці, ну, не знаю. Ну, дивіться, чи можна казати про імпічмент? Ні, політичний, виборчий такий. Ну, навіть такий. Про такий. Да. Коваліш годину тому казала про народний імпічмент. Так, ну, якщо так, людина, аналогія. Тим не менш, ми бачимо, проходить до другого туру. Правильно, але ви зрозумієте, що у нас по Одеській області біда. Порошенко допустив перше, що у нас Одеська Народна Республіка фактично відродилася економічно. У нас неофеодалізм. І у нас яка біда? У нас якби Вілкул і Бойко – це була одна сила, у них просто вони змили би того Порошенка. Це ненормально. Це, і Порошенко хоче, щоб ми його підтримували. Якби Порошенко до виборів зробив все, щоб
Труханов і вся його банда сиділа в в'язниці, щоб він продемонстрував боротьбу і не призначав свого кума генеральним прокурором і заявив прямо, що мені не потрібна підтримка просеперських цих мерів, як Кернес і Труханов, то я б за нього дав би свій голос. Так і само. Багато би віддало голос. Так само. Він насправді зрадив Україну. Не можна торгувати державними інтересами. От те, що він вступає в змову з кланами, чи віддав цілі регіони, скажімо так, в керування кланам, які відверто антидержавні, і вступає з ними в політичний союз. Хоча я попереджав, що вони його кинуть. Оце ще й бандити відверті. От. Ну, так не можна. Ми в президента, в його оточення повинна бути державницька позиція. Потім все інше. Але вперше, що це державниця, навіть не свої політичні бали, не свої якісь забаганки політичні, ані рейтинги. Державницька позиція. Все підкорено повинно бути в президента країни і його оточення, все повинно бути підкорено цьому. А вже потім якісь рейтинги, якісь забаганки, якісь домовленості. Перше, це державницька позиція. Що ми бачимо? Ми бачимо, що в Харкові, в нашому регіоні реінкарнація, реально реінкарнація проросійської політики. Ну що це таке? 5 років війна йде. Стосовно Кернеса, міського голови Харкова, можна по-різному до нього ставитися насправді, але чи на він зробив пусти, аби не допустити Харківську Народну Республіку? Ну, в нього виходу не було, йому поставили умови. Його реально зажали. Аваков багато зробив свій час, там, якби нехай Коломойський, були перемовини. Зараз не потрібно ниряти в той час. Насправді мене більше цікавить Труханов, кримінально-олігархічний клан, який грабує наше місто. Так от, Порошенко насправді неадекватно повів цю кампанію, вважаю. Він вірив тим, хто його там в теплу ванну посадив. Йому обіцяли насправді, ну, в мене є інсайдерська інформація, не менше 20% по Одесі і по місту, а Ізмаїльський район там взагалі. Урбанський йому обіцяв, я не знаю, які золоті гори. І що ми там бачимо? Хай подивиться реально. Так, вони реально кинули. Його кинули. Вони свого політичного союзника, яким їм надавав невірогідні можливості і фінансові, і корупційні. Дивіться, мені здається, він віддав. Вони примусити людину голосувати. З людьми ж не заходили у ці кабінки. Вони не бачили, за кого вони голосують. Могли сказати так, я буду голосувати за того кандидата, який... Дивіться, адміністративний вплив і інформаційні можливості, які мають ці люди, да, олігархічні, вони реально і суттєво впливають. От я ж казав вам, що в нас насправді немає, в нас гібридна демократія, в нас немає реальної демократії, де знаходяться кандидати, або кандидати в депутати, в президенти в рівних умовах, розумієте? Це в нас абсолютно, ну, дезорієнтовані дуже часто люди перед своїм вибором. Це і пропаганда може грати свою роль, це і цей адміністративний вплив. Ці всі інструменти, не вагаючись, використовує владна система. Або ті люди, які мають ці інструменти. Вони їх не вагаючись використовують. В цивілізованих країнах це злочини все. Розумієте? Це все злочини, за які сажають в тюрму відразу. Не просто відстранять, а сажають в тюрму. В нас ми це сприймаємо, ну, от так. Така у нас ситуація. І, звісно, ми це дозволяємо робити. Вони це використовують. Тому не можна назвати вибір людей, ну, скажімо так, умовно свідомим, да? Не можна, тому що багато впливів є, які, ну, які мають корупційне підґрунтя насправді. Абсолютно корумповане. Тобто у нас корупція впливає на все, в тому числі і на наш вибір насправді. Корупція, бо ми самі так от еволюціонуємо, дозволяємо їм нас обкрадати. Тобто, ще раз повторюсь, якщо Зеленський якісь навіть перші кроки зробить в боротьбі з корупцією реальні і продемонструє це, наприклад, Зеленський або Порошенко, не знаю, знову підемо від Помірі, то повірте мені, що він таку народну підтримку отримає відразу, шалену. Це доведено історично вже багато разів, на протязі 20-го сторіччя, от наша сучасна історія. Порошенко доведено в багатьох країнах, от сьогодення. Заявив, що він тільки тепер зробив висновок, урок відчув, побачив, незгоду. Все це казки. Я йому не вірю. Я теж йому не вірю. Я йому не вірю. Зеленському теж не вірю, да? Але Порошенко не просто не вірю, я вже точно знаю, що він бреше. Ну, зараз є колосальний відрив Зеленського від Порошенка. Що може статися за ці 3 тижні?
для того, щоб переміг Порошенко. Що завгодно. Я вони вже... можуть що завгодно що зробити. Що завгодно, нарешті. Від зриву перегонів другого туру. Якщо відкинути всі ці чорні схеми. Дивіться, якщо вони будуть... Є така, от, на мою думку, є такий варіант, що якщо вони будуть розуміти, що реально вони втрачають владу, президентську гілку влади, то вони підуть самі, зімітують якось, спровокують зрив другого туру. Що це дасть? Це дасть можливість президенту перенести, ну, в системі влади, перенести виборчі перегони на осінь і сісти в одну лодку з усіма князьками. З усіма депутатами, депутатішками і князьками на місцях в одну лодку, яка, на жаль, буде тонути. Таким чином він візьме всіх таких от Труханових, там, Пресманих і так далі, він всіх їх візьме в заручники в одну лодку, коли перегони виборчі будуть відбуватися одночасно. Я маю на увазі і парламентські, і президентські. Це ще більше буде загроза для нашої взагалі демократії і державності. Другий варіант – це використання будь-яких брудних технологій. Будь-яких. От повірте, вони володіють усім арсеналом. Більш того, справа йде про дуже великі кошти і питання взагалі майбутнього людей, які сьогодні представляють систему. Майбутнього вплоть до ув'язнення, вплоть до того, що потрібно буде кинути статки і емігрувати. Це все маячить. Ці люди про це думають, повірте мені. Да. І вони цього дуже бояться. Вони будуть зборотися за свої корупційні можливості і за цю владу. Будуть серйозно боротися. Нас чекають, на жаль, дуже тривожні часи, я так вважаю. Цей час дуже тривожний буде. Дуже тривожний. Але наостанок, все ж таки, можливо, є якась оптимістична нота, яку б ви хотіли додати? Це буде Україна, да. Повірте. Все буде люкс, і народ України переможе і збудує свою цивілізовану, демократичну Україну. Михайло, ми дякуємо вам за те, що знайшли час долучитися до нас. Ми будемо запрошувати нашого наступного гостя. Дякую. Вам гарного вечора. Да, все найкраще. Добре. Михайло Козаконь, політик, був з нами у цій студії. І запрошуємо, готові вже запросити наступного ще гостя? Ще не готові, буквально за мить. Давай тоді цікаво почути думку Вадима, ще не питала його. Дві години стало відомо, що суспільне запросило на дебати Порошенка і Зеленського. Хто погодився, наскільки я чув? Хто погодився? Зеленський сказав, що він... Ні, не по цим, а Зеленський, я новину чув, що він погодився на дебати з Порошенком. Поки що, на жаль, я не бачила такої інформації. Ну, це я ще позавчора бачив. Ні, інформація про те, що Суспільне запрошує, з'явилася дві години тому. Відносно цієї новини не чув, але чи вчора, чи позавчора я читав новину, Зеленський оголосив, що він готовий на дебати з Порошенком. Але деякі експерти в нашій студії радили не йти Зеленського на ці дебати, бо він може програти. Та я думаю, що насправді ці дебати легко буде виграти Зеленському, підготовившись, тому що йому багато не треба говорити. Порошенко вже треба говорити показав про політику, в чому поки що Зеленський, нам здається, не розуміється. Ну, а неможливо йому в усіх питаннях розумітися. Йому головне давати відповіді і приймати рішення в межах його компетенції чесно, ну, і намагатись бути відкритим. Ну, дивіться, тим не менш, люди будуть дивитися ці дебати і робити якісь свої висновки, коли, власне, кандидат не зможе відповісти або порвати на ту чи іншу репліку від свого опонента. Та зрозуміло, що як оратор Порошенко, досвід у нього все є, але давайте подивимося, а хто такий Порошенко? Це олігарх, який використовує посаду президента заради власного збагачення. Я хотів би ще сказати людям, що все, потрібно припинити дивитися на результати отих дебатів. Не зомбуйте себе. Вибір зроблений, і другий тур потрібно зробити вибір виключно заради майбутнього. Не подивившись на помилку емоційну в дебатах Зеленського, на його якесь незнання. Він навчиться, він розумний, нормальний хлопець. Мені просто не подобаються образи, коли його називають там «зедебіл» чи ще якось. На яких підставах люди так називають? Кожен, хто сміливий, ну вийдіть ви в кандидати в президент, покажіть, чого ви гідні, завоюйте ви свою таку популярність. Я хочу, щоб ми зрозуміли. От я вчора був на дільниці принципово, щоб захистити свій вибір. Не на своїй дільниці, на іншій, які мені здавалися важ. Тому я закликаю людей не бути пасивними і зрозуміти, що 21 числа ми повинні захистити вибір. Ми повинні захистити державу. Тому будьте активними, беріть участь як в комісіях, як спостерігачами, і не за гроші. Тому що це за гроші, продажність, політику ми і формуємо це за гроші. Хто дасть 1000 гривень, хто 500, заробіток. Просто потратьте один день заради майбутнього себе і своїх дітей. Ну і зараз ми долучаємо до нашої студії ще одного гостя. Це Іван Іщенко, начальник управління превентивної діяльності ГУНП в Одеській області. Вітаємо вас, Іване. Дякую, що долучили.